Вас вітає інформаційний центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабунчук. Наразі говоримо про таке. Відсторонення невакцинованих працівників від роботи. Правовий аспект. Про це говоримо з Яною Дроган, заступниця начальника відділу з питань додержання законодавства про працю у Дніпровському регіоні. Вітаю вас. Та Валерією Губою, адвокаткою. Вітаю. Я вас вітаю. Що ж, пані Яна, почнемо з вас. Яких працівників будуть відсторонювати від роботи, так, невакцинованих, та за якими принципами, за якими умовами? 8 листопада було опубліковано наказ Міністерства охорони здоров'я, де було визначено окремий перелік посад, посад та працівників, які мають бути обов'язково пройти щеплення. Це органи виконавчої влади та їх структурні підрозділи на адміністративних територіальних одиницях. Це освіта, це дошкільна, фахова, післядипломна освіта, та також органи виконавчої влади також на адміністративно-територіальних одиницях. Отака ситуація. Які працівники підлягають обов'язковим так профілактичним щепленням? Ті, які ви щойно сказали, однак чи є якісь виключення? Так, звісно, виключення – це протипоказання. Протипоказання надається закладом охорони здоров'я, відповідно лікарям, з і зазначанням про такі протипоказання. На який максимальний срок можна відсторонювати від роботи невакцинованого співробітника? Ну, по-перше, слід зауважити, відсторонення – це тимчасове призупинення трудових обов'язків як працівника, так і призупинення обов'язку роботодавця виплачувати заробітну плату. В даному випадку відсторонення буде відбуватись до того часу, поки не буде усунута причина, за якої було відсторонено працівника. Як буде виплачуватися зарплатня або не буде? Не буде виплачуватись це відсторонення без виплати заробітної плати. Як от оформляються такі умови? Це відпустка чи як офіційно це називається? По-перше, роботодавцю слід зафіксувати саме ухилення або відмову від щеплення. Це край важливо. Після цього факту, як він був зафіксований, необхідно видати наказ із зазначанням причини, що стало підставою цього наказу. Та також в наказі зазначити, що працівник буде допущений до роботи одразу, як будуть усунути причини відсторонення. Кого не можна відсторонювати взагалі? Ось це і є той перелік осіб, які мають протипоказання. Чи можуть відсторонити від роботи осіб, які нещодавно перехворіли від COVID-19 та мають таку довідку? Ні. У таких осіб є, одразу ж треба зазначити, що більш коректно на це буде відповідати саме заклад охорони здоров'я, саме і саме в висновку лікаря буде зазначено, за який період часу буде можливо зробити щеплення. Щодо дистанційної роботи? Дистанційна робота – це також робота. Тому не буде виключень. Працівники відсторонюються, тому що саме відсторонення – це призупинення роботи, а не його інша форма. От зараз ми бачимо, наприклад, як школи теж вже виходять з дистанційної освіти, починають працювати в повному звичайному режимі. При цьому так, відсторонюючи там 3-4 вчителів, ну, співробітників, якщо вони ще, наприклад, не відсторонені, а працюють дистанційно, за цієї умови школа не може повністю як працювати? Ще раз питання. Добре, по-іншому.
Якщо школа хоче вийти з дистанційного режиму, їй потрібно, аби повністю всі співробітники були щеплені, так? Так, звісно. Ось так. Власне, тепер передаємо слово Валерії. Так. Валерія, чи зверталася до вас з такими прецедентами про відстоювання своїх прав, на, як зараз кажуть, так, на Конституцію так далі, щодо прав людини? Взагалі, як ви оцінюєте таку ситуацію наразі з ринком праці? В плані консультацій, так, адже це от нещодавно було набуто законної сили, так, 8 листопада, так, тому судова практика з цього питання лише формується, але є цікава справа, тобто є керівник у місті Києві, є керівник навчального закладу, який подав саме позов про оскарження цього наказу, так, з підстав того, що він вважає, що воно порушує права працівників, так, є дискримінація щодо вільного обрання, так, видів праці, так. Ця справа розглядається у Київському окружному адміністративному суді, так, вона провадження відкрито. Адвокат в рамках цієї справи навіть заявляла клопотання про забезпечення позову шляхом припинення дії цього наказу. Однак суд не знайшов достатніх підстав, так, для задоволення цієї ухвали, так. Тому дію цього наказу не припинено. Однак, от 25 листопада буде розглядатися ця, ну, на мою думку, резонансна справа, так, і ще судовий процес ще триває з цього приводу, так. Як ви як юрист оцінюєте от такі, ну, часткове обмеження справді, так, прав людини? Чи обмеження це чи ні? Чи обмеження це чи ні? Тобто, ну, на мою думку, це прогалина у праві, оскільки у законодавстві, от, наприклад, відсторонення, так, від роботи, і там регламентується статтею 46 законів про працю, так, і там є чіткий перелік підстав, які застосовуються при відстороненні. І такої от чіткого визначення те, що відмова від щеплення проти COVID-19 є підставою для відсторонення, ця стаття не містить. Так, вона містить відсилочне посилання на те, що можуть бути і інші випадки, передбачені законодавством. Так, і от при винесенні цього наказу міністерство так само і користувалося статтею 12 закону України про захист населення від інфекційних хвороб. І ця стаття, так, вона містить вичерпний перелік хвороб, так, від яких повинне бути обов'язкове щеплення, а також зазначає, що до певної окремої категорії працівників також можуть бути примусове щеплення щодо інших інфекційних хвороб. Так, тобто це є, ну, на мою думку, саме прогалина вправи, оскільки чіткого переліку у цій статті як підстави для відсторонення не містить, регулювання строків, на яких відсторонюється працівник, також законодавство не містить граничних строків, так, та і немає альтернативних шляхів вирішення, тобто цієї правди, тобто зарплата не зберігається, строків відсторонення не врегульовано, так, і не надано працівнику інші якісь будь-які варіанти вирішення цієї питання. До речі, пані Яна, чи може працівник, наприклад, він не хоче вакцинуватися, він звільняється з роботи, і тут питання, він звільняється за власним бажанням, а так, за власним? Слід звернути увагу, що відсторонення – це не звільнення. Ніхто не може бути звільнений за причини відсутності щеплень. І, напевно, слід зазначити, що Держпраця – це є, напевно, тим органом, який і слідкує за цим, найголовнішим органом. Тому немає права роботодавець звільняти за причини відсутності щеплень. Це є волевиявлення саме працівника. Щодо граничної саме, так, це отримання першого щеплення. І це вже є підставою для допуску до роботи. Також слід наголосити про те, що визначені саме ці окремі посади – це ті працівники, які найбільш мають спілкування з населенням.
найбільш в ризиковій, так розуміємо, як в ризиковій сфері. Так? І саме для того, для безперебійного роботи цих установ та з метою погашення цього вірусу, саме визначено саме такий перелік працівників. Чи може людина після звільнення стати там звернутися до центру зайнятості? Звісно, звісно. Але не позбавляє права жодного. Конституція надає людині права. І звільнення, не звільнення, а відсторонення все ж таки не позбавляє жодного права працівника на подальшу працю. Ага, я правильно вас розумію? Тобто, якщо, наприклад, вчителька не хоче вакцинуватися, вона має так на роботі вакцинуватися, бо вона в школі працює з дітьми, і вона може, вона її відстороняють від роботи, вона при цьому знаходиться вдома, чи може вона, наприклад, на цей термін працювати дистанційно або ні в інших роботах, щоб, крім основної, була робота ще якась додаткова, чи може бути така альтернатива? Вона зараз відсторонена. Вона офіційно хоче... відсторонена через відсутність вакцинації, так, документів потрібних. Але ж є в нас роботи, де не обов'язково мати вакцинацію. Ні. Не може вона так? Ні, ні. Це за законом. Добре, як буде Держпраця, чи буде взагалі от перевіряти цих категорій людей, які зобов'язані вакцинуватися на роботі? Ні, Держпраці не входить ні, в, ні, в не ваші обов'язки. Чи звертаються до вас, можливо, люди зі скаргами так, різними так, наразі? Так. А що це за скарги? Якого характеру? Мене примушують до щеплення, мені погрожують звільненням. Всі вони ось такого характеру. Наголошую ще раз, що ніхто не має права примушувати. Ніхто не має права звільняти за такої причини. І наголошую, що необхідно звертатись та будемо вживати всі можливі заходи реагування з метою захисту працівників. Зафіксувати факт, в адміністративному кодексі є відповідальність у роботодавця від 34 тисяч гривень до 170 тисяч гривень. Фінансової санкції. Потім ви вже передаєте ці справи, так, ці протоколи в інші органи, чи або ви штрафуєте? Все це ні, ми не штрафуємо. Інспектор має право скласти адмінпротокол, але ми його направляємо до суду. Це все вже на вирішення суду. За скаргою кожна скарга буде розглядатись, в кожному окремому випадку будуть вжиті заходи відповідно до складеної до ситуації або встановлених порушень у відповідній ситуації. Дякуємо, що роз'яснили. Пані Валерія, куди звертатися, якщо вас на роботі примушують вакцинуватися? Якщо примушують вакцинуватися? Так. Каже, або вакцинуєтеся, або я вас звільню. Навіть не про відсторонення говоримо. Ну, мені здається, все ж є така практика наразі у підприємців, чи у когось. Так, ну саме вчителя більше скаржаться, що на практиці їх навіть так примушують до звільнення. Щоб... Але такої підстави от у законі, так, що відмова від щеплення, так, і це є підстава для звільнення, такої підстави в законі немає. І це є незаконним. Тому не варто писати особисто заяву про звільнення. Так? Варто, якщо така ситуація відбувається, варто здійснити фіксацію, так? Набрати так, телефон поліції, щоб вона здійснила виїзд, так? Та зафіксувала, там, склала відповідний протокол, так? Що порушуються права працівника. Так? І потім до адвоката або юриста, так? Який складе позовну заяву для звернення до суду, так? Оскільки буде все ж таки судом, якщо буде встановлено, що, допустим, наказ про відсторонення або наказ про звільнення був незаконний, да, то тоді працівник має право також і на стягнення середньомісячного заробітку, який передував за весь цей період, так, з моменту відсторонення або звільнення. Так. Тобто це необхідно звертатися до суду. Також є і Держпраця, яка допомагає у вирішенні, так, приймає скарги на порушення прав працівників.
Але слід звернути увагу на те, що є і встановлений срок, там тримісячний срок для звернення до суду. То з метою, щоб його не пропустити, так варто зафіксувати так фото, відео за допомогою поліції, зафіксувати порушення своїх прав та звернутися до отримання кваліфікованої правової допомоги. Також у нас у кожному регіоні діє система безоплатної надання правової допомоги, так, для певної категорії населення, тому я раджу звертатися також туди, тобто це є доступним для громадян. Дякую за інформацію. Ну що ж, пані Яна, може хочете щось додати? Чи я думаю, ми на всі відповіді? Наголошую про те, що все ж таки такі дії запроваджені з метою захисту здоров'я населення. Тому слід виявити свою позицію щодо захисту свого здоров'я та здоров'я людей. Та також наголошую про те, що ніхто не має права бути звільнений, це заборонено, Держпраці за цим слідкує, звертайтесь і всі скарги будуть розглянуті. Угу. Дякую, що сьогодні були в наших гостях. Я нагадую, говорили з Яною Драган, заступницею начальника відділу з питань додержання законодавства про працю у Дніпровському регіоні та Валерією Губою, адвокаткою. Говорили про відсторонення невакцинованих співробітників від роботи, про правовий аспект так, цієї теми. А я також нагадую, що наш інформаційний центр працює в режимі так червоної зони, яка наразі в нашій області та місті. Ми запрошуємо гостей та журналістів, якщо у них є вакцинація, або ж негативний ПЛР-тест, або ж експрес-тест на визначення антигену, зроблений не раніше, ніж за 72 години, або ж це є довідка про одужання з порталу «Дія». Бережіть своє здоров'я, бережіть себе і побачимось на відкритому.